з опівночі і до 18:00 в районі проведення антитерористичної операції з боку російських окупаційних військ зафіксовано 24 випадки відкриття вогню по наших позиціях. Найбільше обстрілів відбулося на Маріупольському напрямку. Під вогонь ворожої артилерії потрапило Широкине. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційний контингент обстріляв Талаківку, Славне, Широкине, Водяне, Красногорівку, Лебединське. Вогонь по наших позиціях в районі Павлополя вів снайпер. На Донецькому напрямку з великокаліберних кулеметів обстріляли Луганське та Авдіївку. Надвечір бойовики активізувалися на Луганському напрямку. Під обстріли їх мінометів неодноразово потрапляли наші позиції в районі населеного пункту Новозванівка.